Харківській громаді попрощалися ще з одним нашим захисником, воїном, надійним побратимом – Володимиром Дмитровичем Чорнобилем, який загинув 22 липня 24-го року на Луганщині, боронячи землю України від рашистської орди. Живим коридором зустрічали захисника на головній площі Подільська. Віддати шану і схилити голови за найвищу жертву в ім'я Батьківщини прийшли рідні, друзі, побратими, керівний склад Подільської міської ради, районної ради, районної військової адміністрації та небайдужі жителі міста. Подільська громада в скорботі. Сьогодні всі разом ми проводжаємо в останній земний путь героя, добровольця, патріота Чорнобиля Володимира Дмитровича. Володимир Дмитрович народився 4 жовтня 1968 року в місті Подільськ. Закінчив 9-ту школу, сьогодні це перший ліцей. Подальшому вступив в Одеський технологічний інститут. Після закінчення працював головним механіком в Подільському винному заводі. За сімейними обставинами переїхав до Запорізької області і жив мирним життям. Дружина, донька, сім'я. Поки страшна звістка 24 лютого не надійшла на українську землю. В той же день добровольцем взяв в руки зброю і став на захист нашої рідної України. Виконував свій бойовий обов'язок в самих гарячих точках України. Свій останній бій зустрів 22 липня 24-го року на Луганщині. Скорботна родина, прийміть щирі слова співчуття від керівництва громади, від всіх мешканців громади. Доземний вклін вам за чоловіка-героя, за сина-героя. Вічна світла пам'ять герою. Його пам'ять і всі дані будуть вписані в книгу пам'яті героїв Подільської громади. Він робив все для того, щоб визволити свою Запорізьку область, щоб наблизити нашу перемогу. Вічна пам'ять буде жити в серцях і душах Подільської громади. З вірою в Збройні Сили України і в нашу найскорішу перемогу. Слава Україні! Доброзичливий, щирий, відповідальний та працьовитий. Таким знали героя і таким його пам'ятатимуть вічно. Володимир залишив за собою слід великої людяності та відваги. Його доброта і самовідданість стали прикладом для всіх нас. Ми всі в глибокій скорботі, з глибоким сумом приймаємо звістку про загибель героя, справжнього патріота, мужньої, сильної людини, яка вписала своє ім'я в книгу пам'яті та перемоги, але вписала її своєю кров'ю. Ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Донька героя написала йому останні повідомлення, знаючи, що ніколи вже не зможе отримати на нього відповідь. У цьому пронизливому і зворушливому листі вона висловила свою безмежну любов і вдячність. Як тільки у тата була можливість, він завжди мені писав смски, телефонував. Він ніколи не скаржився. Він пережив 4 контузії. Але ніколи не сказав: «Таня, я жалкую, що я там». Він навпаки сказав: «Я б не міг по-іншому». Він завжди підтримував мене. З мамою, на жаль, він не міг так сконтактовуватися через ту кляту окупацію. І коли я дізналася, що його вже нема, я йому написала останній смс. «Татусю рідненький, наш ангелочок, я знаю, що ти ніколи не прочитаєш це повідомлення, але хочу тобі сказати, що ти найкращий тато на світі. Я тебе дуже люблю. Ти назавжди будеш в нашій пам'яті. Ти наш герой і гордість. Легких тобі хмаринок. Колись ми зустрінемось там всі разом. До побачення. Світла пам'ять».
За упокійну церемонію провели настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці УГКЦ міста Подільськ отець Андрій та настоятель храму Покрови Богородиці УГКЦ міста Балта отець Андрій. З усіма військовими почестями під залпи почесної варти Володимира Чорнобиля поховали на міському кладовищі на Алеї Слави. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського РТЦК та СП Ігор Коваль передав рідним загиблого державний прапор як символ України, який вірно служив воїн. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якої вірно і віддано служив ваш батько, справжній захисник України. Щирі співчуття рідним, близьким побратимам, вічна пам'ять, честь і шана героям.